Вони ліквідовують стихійні лиха, приборкують пожежі та рятують людей. І можуть бути справжніми чарівниками. Відважні рятувальники з невеличкого містечка здійснили мрію дівчинки Насті, яка хоче стати вогнеборцем. Але для дитини з особливими потребами це справді нездійснене бажання. Героїчні чоловіки подарували Насті незабутній день і можливість відчути себе здоровою. Мрії надають нашому життю сенс.